Вітаю, друзі! Це YouTube-платформа Код 4.5.0, а я Владислав Селезнєв. Сьогодні буде складна розмова, і це не про Харків. Хоча саме Харків і ті процеси, які нині вирують на півночі Харківської області, знов актуалізують питання. Питання ресурсів, людських ресурсів, мобілізованих, де їх брати, і які ще можливості є у української держави, щоб поповнити лави захисників нашої країни. 8 травня цього року Верховна Рада України ухвалила законопроєкт номер 11079/1. Йдеться про законопроєкт про добровільну мобілізацію ув'язнених. Адже ДВСУ, відповідно до заяв розробників цього законопроєкту, можуть в перспективі потрапити близько 46 тисяч осіб, які знаходяться у виправних закладах на території нашої країни. З них 26 тисяч – це засуджені, тобто ті, хто вже відбувають покарання, і 20 тисяч – це ув'язані громадяни, які перебувають в слідчих ізоляторах. Чимала кількість людського ресурсу, яка, можливо, на думку ініціаторів цього законопроекту, мала би слугувати, в тому числі, посиленню бойових та оборонних можливостей української держави. Що з того може вийти, і давайте більш детально про це поговоримо. Отже, 46 тисяч ув'язнених в нашій країні – це багато чи мало? За цими показчиками Україна входить в десятку країн європейського континенту, які мають найбільшу кількість тих, хто знаходиться за ґратами. Звісно, що ці цифри набагато менше, ніж кількість ув'язнених на території Російської Федерації. Там 560 тисяч ув'язнених в різних виправних закладах знаходяться на території Російської Федерації. В Туреччині від таких осіб 270 тисяч. В тій самій абсолютно безпечній та перспективній Великій Британії таких категорій громадян 82 тисячі. За статистичними зведеннями, середня кількість ув'язнених у порівнянні з кількістю громадян в Україні сягає позначки 125 осіб на 100 тисяч населення. Середньоєвропейські показчики говорять про те, що 106 громадян європейських країн знаходяться в виправних закладах на кожні 100 тисяч населення. Ну, до прикладу, в тій самій Росії 386 громадян Росії, в Московії перебувають на кожні 100 тисяч народонаселення у виправних закладах. В Туреччині таких осіб 329, в Грузії 270 на 100 тисяч населення. Але ми маємо розуміти, що актуалізацію цього питання відразу ставить питання, а чи доречно це робити. Наприклад, до свого часу головнокомандувач Збройними силами України генерал Валерій Залужний був категорично проти реалізації саме такого кейсу, маючи чимало заперечень з цього приводу. До того ж, ми маємо додати ще 50 тисяч осіб, які мають погашені судимості, але відповідно до норм національного законодавства не перебувають на військовому обліку в територіальних центрах комплектування та соціальну підтримку через те, що вони колись мали судимості. Починаючи свою військову кар'єру, лейтенант мені проходив службу в спеціальних частинах, це йшлося про будівельні батальйони, військ БУД, і чимала кількість серед строкового особового складу були саме громадяни нашої країни, які мали або різні терміни відсидки, тобто погашені судимості, або перебували під кримінальним переслідуванням, але це не було доведено до відповідного вироку через закриття тих самих кримінальних проваджень. Складна категорія військовослужбовців, і звісно, що в ті часи ці військовослужбовці строкової служби долучались до військової служби без залучення до зброї. Тобто вони займалися будівельними роботами, відновленими роботами, жодного відношення і застосунку до зброї вони не мали. Певною мірою складний досвід, який має Україна, можна зараз трансформувати в нинішні реалії, для того, щоб в разі, якщо законопроєкт бере форму закону, такі категорії наших громадян
які були призвані в рамках мобілізаційних процесів, мали змогу виконувати відповідне завдання без залучення до бойових частин та підрозділів. Бо насправді механізму, в який спосіб, де саме у складі окремих підрозділів, чи можливо під охороною чи під контролем формувати відповідні напрямки та рухи за участю громадян України, які мають кримінальне минуле, важко я собі уявляю, в який спосіб це можна реалізувати. Хоча ті ініціативні групи з числа народних обранців вважають, що вони опрацювали детально цей процес і залучили представників українського Мін'юсту, представників українського Генштабу та Міністерства оборони, але, як то кажуть, життя є найкращий екзаменатор, як це буде працювати на практиці, лише одному Богу відомо. Ну, що найменше ймовірність того, що тюремні норми та правила знову таки будуть інтегровані в військове середовище, такий ризик існує і він абсолютно реальний. Адже свого часу Україна доклала чимало зусиль, перш ніж спромоглася викорінити таке ганебне явище, як дідівщина. А звідки вона з'явилася українська армія? Від Росії радянська армія. А звідки вона там з'явилась? Тільки-но під час Другої світової війни до бойових підрозділів, до бойових порядків почали приходили ті самі ЗК, які приносили ту саму субкультуру. Субкультуру зон, колонії, інших виправних закладів, яка і спотворила, в тому числі і певною мірою ті процеси між особистих горизонтальних та вертикальних взаємозв'язків та комунікацій в армійському середовищі. Це серйозний виклик, який потребує окремого дослідження і врахування всіх ризиків. Хоча, звісно, що питання актуалізації та збільшення наших можливостей ресурсних щодо особового складу, в тому числі тих, якого можна призивати в рамках мобілізаційної кампанії, залишається актуальним, ми маємо розуміти. Рішення мають ухвалюватися виважено, раціонально, щоб потім ми не мали ще більше клопоту, ніж нині маємо, через те, що в лавах Збройних сил України і інших силових структур нашої країни опиняться люди, які мають кримінальне минуле і є певним носієм субкультури. Хоча, все ж таки, трансформуючи цей законопроєкт в певні допоміжний орган, структури, військової частини, які можуть займатися, зокрема, і будівництвом інженерної фортифікації, можливо, це буде раціональне рішення, компромісне рішення, яке дозволить створити відповідні підрозділи, які будуть займатися тими речами, які насправді є дуже важливими. Особливо в контексті того, що нині українська армія де-факто перебуває в стратегічній обороні, і я думаю, що цей процес буде тривати досить довго. Не думаю, що поточна рік і перша половина наступного 25-го року дозволить нам сформувати настільки потужні ресурси та резерви, коли питання оборонної фортифікації стануть настільки актуальними, скільки підготовка до масштабних контрнаступальних дій. В будь-якому разі ми маємо розуміти, що нині норма національного законодавства передбачає наступне. Відповідно до статті 616 Кримінально-процесуального кодексу, ті громадяни нашої країни, які перебувають в СІЗО, а я нагадаю, їх близько 20 тисяч осіб, можуть скористатися певною процедурою та потрапити в рамках мобілізаційних процесів до діючої армії. Але здається, що з тих 20 тисяч лише кілька сотень наших співгромадян зголосилися саме на такий формат комунікації. Тобто ми маємо розуміти, що часто густо добрі справи і справи, які мають посилити наші бойові спроможності, не працюють. І кожне питання, в тому числі пов'язане з такою чутливою темою, має ретельно досліджуватись, опрацьовуючи усі, в тому числі негативні варіанти розвитку ситуації. До речі, президент Володимир Зеленський за ці два роки повномасштабної навали ворожу армію помилував 363 громадян нашої країни. Зазвичай йдеться про учасників бойових дій, ветеранів військової служби, які в тій чи інший спосіб долучилися до участі в бойових діях. Чи вражає цифра 363 у порівнянні з тими 26 тисячами ЗК, які нині перебувають у виправних закладах на території нашої країни, відповідь, як на мене, очевидно. Так, безумовно, Україна потребує достатньо масштабних ресурсів, зокрема, і щодо мобілізованих для забезпечення оборони та охорони нашої держави. Але реалізація цього кейсу
має бути зважене та максимально раціональне з урахуванням всіх ризиків та викликів, з якими може стикнутися не лише безпосередні командири на місцях та підрозділи, де будуть перебувати колишні ув'язнені чи особи, які мають кримінальне минуле, а й в принципі в перспективі усієї країни. На це варто зважати, перш ніж приймати рішення. Є стара добра прислів'я. Один сім разів відміль, один раз відріж. Я думаю, що це питання найбільш актуалізовано саме до тієї проблематики, яку ми піднімаємо. Як швидко буде змінюватися національне законодавство в рамках продовження проходження того самого законопроєкту 11.079.1, складно сказати. Але в будь-якому разі питання знаходиться на контролі, в тому числі вищого військового керівництва, бо ухвалення відповідних рішень буде вимагати трансформації, в тому числі діяльності деяких частин та підрозділів, до яких будуть потрапляти і саме ЗК, колишні ув'язнені, чи люди, які в своєму минулому мають проблеми з українським законодавством. Все це важливо враховувати для того, щоб не зробити біди. В будь-якому разі, Україна у нас одна, єдина, і кожне рішення має бути зваженим, максимально раціональним та спрямованим на те, щоб ми лише посилювали бойовий потенціал українського війська, України, а не інакше. Дякую і слава Україні!